Мої вітання. В ефірі сьогодні головне у студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. І у випуску поговоримо про таке. Після 4 перенесень у Херсонському міському суді відбулось підготовче засідання щодо чоловіка, який підозрюється у скоєнні смертельного ДТП, що сталося у центрі Херсона у квітні. 2014-го він пішов на війну добровольцем. Історія херсонського розвідника Олега Шадевського. 10 118 гривень зібрали учасники благодійного концерту у Херсоні на підтримку Марії Сахно. Онлайн-челендж до Дня української хустки триває в обласному центрі народної творчості. Після 4 перенесень у Херсонському міському суді сьогодні відбулось підготовче засідання щодо чоловіка, який підозрюється у скоєнні смертельного ДТП, внаслідок якого загинула дівчина. Прокурор вручив обвинувальний акт, з викладеним у ньому згодна і потерпіла, і обвинувачений та їх представники. Розгляд справи по суті відбудеться 9 лютого 2021 року о 10-й годині. Для когось це просто справа. Я розумію все, я розумію всіх, але хто зрозуміє мене? Я вважаю, що ці перенесення всі ці, це йде не в сторону потерпілого, це більш підходить стороні підозрюваного, тому що він як ходив, він так і ходить, він так і дихає. І всі ці затримання, всі ці відкладання його покарання. Нагадаємо, аварія сталася 28 квітня близько 23-ї години на перетині проспекту Ушакова та вулиці Маяковського у Херсоні. Автомобіль БМВ зіткнувся з трициклом, пасажиркою якого була 20-річна Анна. Причиною ДТП сталося саме шалене перевищення швидкості водієм трициклу. Наразі кримінальне провадження слідчими обласного главку поліції закінчене та скероване до суду для визначення міри покарання винуватцю. Стаття 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом. Караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. З 2014-го у лавах Збройних сил служить розвідник Олег Шадевський. Пішов на війну добровольцем, і навіть батьки не здогадувались про те, що син на передовій. Зрозуміли все, коли той отримав орден за мужність. Зараз Олег у лікарні під Києвом, лікується після поранення. І погодився розказати свою історію нашій київській колезі Анні Хорошун. Що лишив у секреті, дивіться далі. Здоров'я твоє як? Отлично. Да, у тебе завжди все отлично. Тебе нічого, ні правди не узнаєш. О, точно. Ну що, Олежечка, ми ждемо тебе. Надіємося, що це буде скоро. Я с Херсона, зовут меня Олег, фамилия Шадевский. Служу в Збройних силах України з 2014 года. Олег Шадевський нині лікується у військовому госпіталі. Після планує повернутися служити на Схід. У серпні президент України нагородив військовослужбовця орденом за мужність. Неочікувано, приємно, звісно, приємно награду отримати. За який саме вчинок розповідати Олег відмовляється, каже, це таємниця. Та ні, ви що. На Сході чоловік служить розвідником. Нагородили Олега не вперше. 2018-го теж отримав орден. Ордена нашого сина. Вони у нас завжди зберігаються в почесному місці, і ми пишаємося своїм сином. Перший орден, коли я отримав в 2018 году, то, как я предполагаю, что, скорее всего, за то, что, получается, я первый вышел через минное поле, мы продвинулись, там, получается, на километр продвинули свои позиции. Война сама по себе страшна. Гибнут люди, калечатся. О, Бодя, привет! Что ты там, на работе? Когда в отпуск? В отпуск? В марте, если готов. Да. Пока не, на Новый год не будешь дома? На Новый год вряд ли. На Новый год у меня 1 числа дежурство, наверное, поэтому на Новый год я вряд ли буду дома. Ну, посмотрим. Ага, понятненько. Вот мина, минометная. Ну, это, я так понимаю, что, наверное, металл это оттуда привезенный. Біля пам'ятника героям АТО Олег вшанував пам'ять тих, хто загинув. Серед них і його побратим. Снайпер прямо на посту. Вот. Хлопец немного отвлекся.
и получил пулю в грудь. Чи йти воювати чоловік не вагався, хоча й було страшно, каже Олег. Тяжко было понять, воспринять армию с ее дисциплиной. Плюс, опять же, это было не просто там какие-то сборы. То есть это была серьезная боевая подготовка, потому что мы знали, что будем ехать на войну. Батьки Олега розповідають, що спочатку не знали, де син служить. Ми його запитували, коли він був на Донбасі, що Олег, ти де? Ти на передовій чи ти ні? Та ні, він нам розказував, що він не хотів, щоб ми знали. Ну, а потім, коли вже він отримав ордер, то ми зрозуміли, що він був там десь на передовій. Батьки розповідають, син з дитинства боровся за справедливість, був лідером, а ще дуже відвертим. Когда мы его привели в 1 класс, а учительница меня спрашивает, вот то, ты знаешь? А он говорит, учительница, а ты? Она говорит, да, я знаю. Так а что ж ты тогда у меня спрашиваешь? Вот это мне хорошо. Мы с Валей сидели, чуть не попадали от стыда. Сина не бачили декілька місяців, зустрічі чекають з нетерпінням. Анна Хорошун, Ксенія Сіліна, Олександр Тимінський та В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Тему війни на Сході готові продовжити у нашій гостьовій студії. Там працює моя колега Марина Молода. Марино, вітаю, тобі слово. Вітаю, Ксенія. Доброго вечора і вам, шановні телеглядачі. Цими вихідними 5 і 6 грудня українці святкували День волонтера і День Збройних сил України. Тож сьогодні у гостьовій студії говоритимемо про нашу армію, а також про допомогу захисникам. До студії ми запросили Артема Криченка, це учасник бойових дій і волонтер. Доброго вечора вам. Доброго вечора. А також Іллю Кузьменко, він також учасник бойових дій. Вітаю вас. вечора. Артеме, до вас перше запитання. Ви служили в АТО, трошки розкажіть про себе, у яких військах? Так, моє життя так склалось, що в АТО знаходився в частині 80-ї штурмової бригади на теперішній час. На той час це були високомобільні десантні війська. І пов'язало наше життя так, що спочатку це був навчальний центр, де ми пройшли полігон, і після полігону нас розподілили по частинам. Тобто ви познайомились у військкоматі, так? Так, да, ми познайомились у військкоматі. Коли нам прийшли повістки, там і познайомилися. Більш дружно ми познайомилися вже в поїзді, коли їхали, потім на полігоні під час навчання. В принципі, так і почалося наше. Але служили в різних частинах? Так, да, служили ми в різних частинах. Я в 25-й повітряно-десантній бригаді, він в 80-й. Але спілкувалися, підтримували зв'язок, зізвонювалися і так. Зараз ви у Херсоні і ви допомагаєте таким, як і ви, в принципі, так? Ті, хто зараз там служать, ті, хто повернувся, їх родинам? Так, на превеликий жаль, ситуація сьогодні по всій країні важка, тобто з підтримкою хлопців, які повернулися після війни, тому що ми бачимо, що наша держава на всіх рівнях вона відстає від інших країн. Тобто це забезпечення не тільки надання землі, отримання пільг, а це навіть психологічна, це не підтримка суспільства. І лише один одного можемо підтримати. Тобто, так, підтримка у різних сферах. Що саме ви як надаєте допомогу? Наша допомога, ми об'єдналися з хлопцями і такими, кроки, аби підтримують, хто робив вже якісь, наприклад, з перевезенням. З вашими колегами ми їздили до перевізників, Це про пільгове перевезення зараз учасників АТО і ООС. Так, адже ми бачимо випадків, дуже багато було, це не тільки в Херсоні, а й по Україні, де привселюдно виганяли, викидували учасників бойових дій. Але не всі учасники бойових дій можуть звернутися. Тобто не всі в нас юристи, і не кожен може викликати поліцію, аби роз'яснити водіям. І тому підтримка була необхідна, аби об'єднатись,
аби зізванюватись один з одним, їхати на місце і спілкуватись з перевізниками. Дякую. От, Ілля, коли ми говоримо про пільгові перевезення, справа ж не у 6 гривнях, так? Це ж питання більш серйозне, поваги, наприклад. Ну так, я теж так би сказав, більш поваги та якби якась, щоб пам'ять там, я не знаю, була. От. Ну, буває навіть інколи, що не показую цю посвідчення, не показую, плачу 6 гривень, бо піднімається такий кіпіш, знаєте, в маршрутках, водії. Але це було на початку, зараз трошки тихіше, але буває інколи попадається. Так, буває такі моменти. Давайте подивимось коментар Галини Уманець, це волонтерка. Вони нещодавно їздили, а саме учора, у День Збройних сил України, їздили на передову. Наш волонтерський центр допомоги ЗСУ, ми не могли стояти осторонь, оскільки до цього часу ми знали, що є хлопці, які стоять на передових позиціях, які будуть міняти передові позиції, і їм дуже необхідні маскувальні сітки. Але я хотіла зауважити, зараз там дійсно трошечки тишина. І тому ми могли поспілкуватися, ми могли подарувати один одному ті спогади. І наші бджілочки, волонтери, в'язали ці сіточки по ночах і все. Ми нав'язали дуже багато сіток маскувальних. І ми старалися доставити їх туди. В цей день, звичайно, ми поїхали привітати. У нас є дуже-дуже гарні подаруночки, які ми вручили їм від діточок. Це листи, це малюнки. Від гімназії номер 6, я хотіла би сказати, оці волонтернята, малесенькі, 1 А-клас, 2 клас, вони такі малюнки поробили і такі щирі. Ми привезли прапор, підписаний захисниками цієї гімназії номер 6. Я отримала наказ від Херсонщини «Єдина родина» від матерів, які втратили своїх найдорожчих синів і доньок. Наказ цим воїнам вижити всім, абсолютно, залишитися живими і неушкодженими, повернутися додому, але в першу чергу з перемогою та миром і злагодою. Ілля, а що найцінніше для захисників на передовій? Чому ви особисто раділи найбільше? Особисто я радів, це пам'яті, то, що пам'ятають, привозять, допомагають, листи, молитви рідних, знайомих, фрукти. Не вистачало там трошки вітамінів, тому фрукти найбільше. Я радів особисто, це фрукти, гарні їжі. Артеме, от як ми почули, пані Галина сказала, що на передовій тихо, принаймні так було учора, коли ми з нею зв'язувались, вона поки їхала туди і назад, ми були на зв'язку, то там дійсно не бахкало. От скажіть, як ви ставитесь до перемир'я, як такого стримуючого фактору агресії? Я як військовий вам скажу, що якщо б не втручалися, у нас політичної волі нема в Україні, якщо б не втручалися інші організації, то, можливо, б в нас все по-іншому було. Але на сьогодні ми бачимо, що зміни в Україні не відбуваються, тому що різний вплив з різних сторін є. Але Збройні сили повинні бути незалежні і робити свою справу. І тому я вірю, що кожен військовий, який знаходиться там, він виконує добросовісно свою справу. Він присягнув присязі українському народові і виконує свій прямий обов'язок. І кожен це робив. Але, на жаль, ситуація до перемир'я і щодо закінчення війни, вона не призводить, ми це бачимо. І це лише професійні військові повинні вирішувати це питання, адже ми бачимо, що ситуація незмінна на сьогодні.
Тобто не влада, а самі військові. А от стосовно допомоги, як ви вважаєте, влада має допомагати, координувати із тим же житлом або земельною ділянкою, пільгами і так далі, так, щоб не боялися просто 6 гривень заплатити, щоб не було кіпішу, наприклад? Да, я вважаю, що дійсно держава має піклуватися за учасників бойових дій та сімей, які загинули в родині. Я вважаю, що повинні піклуватися, мають координувати. Там, наприклад, ви були в черзі 200, зараз там отримало 50. Ви зараз вже 150 в черзі, якось так. А то ми стали на чергу, вже 4 роки пройшло, і туди на даний момент зараз взагалі важко зайти туди. А якщо трошки детальніше, у черзі ви 4 роки стоїте, який зараз на черзі і як ви дізнаєтесь про свій порядковий номер у цій черзі? Останній раз я заходив туди 3 роки назад, і я був десь 200 в мене була цифра, а потім якось вона стала 230, щось таке було. У мене ще записано, я в блокноті собі відмічав. Для мене це питання, і знаєте, нема кому пожалітися, скажімо так. А Артему, наприклад, як волонтер? Вже Артем, вже він нас волонтер. У вас такі більш тісні зв'язки, ви із Центром захисту атошників, так, спілкуєтесь? Трішки в нас розділила ветеранів АТО тим, що у кожного є своя родина, у кожного є своя робота. І тому не кожен може звернутися, як то проходить, а час іде, він не зупиняється. І тому ті, хто більш активно знаходить свій, як кажуть, вільний час, старається бігти, вибивати, добиватися, як кажуть, своїх прав. Адже ми розуміємо, що крім себе самого, то ніхто вам не прийде, ми вже чуємо, що ніхто не координує, а лише спілки, котрі допомагають, але ж ви розумієте, що це все безкоштовно, це свій вільний час вони витрачають, аби зайнятися такими юридичними справами і правовою допомогою. Наскільки ми з вами кілька років вже спілкуємось, ви досить активний і волонтер, і у себе у гуртожитку там допомагаєте, і навіть робите, не допомагаєте, а робите, організовуєте. Для мене це все рівно, це мало, тому що, от чесно, сьогодні я побачив, як написали, що впало дерево, вітром звели. І якщо б я не їхав на студію, я взяв би бензопилу і швидко повбрав би те дерево, тому що воно перекрило рух транспорту. Тобто, розумієте, у мене, я не знаю це відчуття, не у кожного такого ветерана АТО є таке відчуття допомоги людям. Але я завжди хочу, якщо сталася десь біда, мене буває вина того, чому мене в той момент не було на місці, або не проїжджав рядом, розумієте, щоб допомогти. Я про цю активність. Я б завжди стараюсь, як кажуть, по своїй мірі. А побратими звертаються до вас, щоб, можливо, ви десь перевірили ці ж самі документи, чергу? Так, ми об'єднуємось із хлопцями, ми, хто має вільний час, ходимо до міської ради нашої і виписуємо, яка черга рухається або не рухається. Але розуміємо, що комісії міняються, знову відповідальних дуже важко знайти, тому що ви знаєте, як до виборів одні люди сидять, після виборів інші. Коли приходять нові, вони знову ознайомлюються з документами і по кругу спочатку починається знову. Але все-таки земельні ділянки, житло зміни виділяються? йдуть, але потихеньку. Це все дуже важко, але потрібно, як кажуть, показують завжди себе, що ми є, що ми... Нагадувати. Тобто доводить завжди. То, що ти там доводив, яка, і тут ти знову. Оце наша, мабуть, в суспільстві біда така. Ілля, якщо говорити про стосунки між чоловіками, про дружбу, якщо ви служили в АТО, зараз ООС, то, відповідно, ви і в армії служили. Порівняти дружбу між армійцями і захисниками, військовослужбовцями, чим вона відрізняється? Можете сказати? Так, можу сказати. Срочна служба, як це по-українськи? Строкова, так? Строкова служба, це, вона більш як
знаєте, там сходив 1 рік, 1,5 роки, зараз я вже чув, можливо, вже на 2 призивають. Ну, це така дружба, як сходити, знаєте, там, провчитися 1 рік в технікумі. А бойовий досвід вже з побратимами – це вже більш тісне, і якщо залишаються ці зв'язки, то їх краще підтримувати, зв'язуватись, зідзвонювати, зустрічатись. Ну, воно якось більш сімейно, я б сказав би. І ви зустрічаєтесь, зв'язуєтесь, родинами дружите? Так, так. Коли є вільний час, сьогодні ми бачимо ситуацію в Україні з коронавірусом, як не дає можливість, як кажуть, відсвяткувати, зустрітись. Але телефоном ми завжди повідомленнями, привітаннями, це побратимів завжди, це в першу чергу. Я дякую вам за те, що завітали до нас в прямий ефір. Глядачам нагадаю, що спілкувались ми із Артемом Кириченком, а також із Ілею Кузьменко, учасниками бойових дій. Говорили ми про нашу армію, про наших захисників і як зараз військовослужбовцям живеться на мирній території. Не перемикайтесь, сьогодні головне триває. Зустрічайте Ксенію Сіліну. Програма «Сьогодні головне» триває і далі ви побачите. 10 118 гривень зібрали учасники благодійного концерту у Херсоні на підтримку Марії Сахно. Онлайн-челендж до Дня української хустки триває в обласному центрі народної творчості. Це сьогодні головне, і ми продовжуємо. 10 118 гривень зібрали учасники благодійного концерту у Херсоні на підтримку Марії Сахно. Гроші передали родині дівчинки. Як проходив концерт в обласному палаці молоді та студентів, бачили кореспонденти Суспільного. Кілька тижнів тому запустили інтернет-челендж, де закликали творчі колективи Херсона долучитися до підтримки 5-місячної Марії Сахно, говорить Наталія Коваленко, керівниця одного з колективів учасників благодійного концерту. Цього разу участь взяли 12 колективів та сольні виконавці. Ми так мріяли з нашими дітьми, щоб наш челендж підхопили інші танцювальні колективи нашого міста Херсона. Ми щасливі, що це вдалося, і сьогодні ми танцюємо на благодійному концерті для Марійки Сахно. Наш танець присвячений маленькій дівчинці, щоб ми дуже хочемо, щоб вона жила. Танець називається «За життя». Ми його готували 2 тижні. Ми віримо, що вона одужає і зробить свої перші кроки. Ідея провести благодійний концерт належить Катерині Кострюковій, керівниці студії «Космос». У нас є проєкт благодійний. Кожного року ми допомагаємо або якійсь родині, або волонтерству. Це можуть бути і онкодиспансери, а також інтернати у нас були. Завжди допомагаємо. І в цьому році також так склалось, що дана дитина потребує нереально великої суми і нереально великих затрат і допомагає їй вся Україна, тому ми не можемо пройти повз і вирішили також допомогти саме цій дитині. Перед тим, як вийти на сцену, діти зі студії Катерини Кострюкової поспілкувалися з нами. Сахно Марія – це маленька 5-місячна дівчина, і вона дуже потребує допомоги, адже вона тяжко хвора. Ми дуже хочемо, щоб наші номери дуже допомогли їй назбирати кошти на лікування. Я виступатиму з Баграновською Олександрою, в нас дует «Ми ворони». Наша мрія – здорова Марія!
Займатися благодійністю та проводити концерти в умовах карантинних обмежень непросто, говорить директорка Палацу молоді та студентів Олена Звягіна. Ми дуже хвилюємося, чи вдасться взагалі провести цей концерт, тому що кожного дня ми чекаємо новин, чи буде цей карантин, чи ні. Але оскільки наша основна діяльність концертна, нам дозволено, щоб була половина залу. Зараз всі карантинні умови дотримані. Антисептики для рук, маски, спеціально людей будуть розсаджувати. Колективи у різних залах збираються. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Чи легко збирати гроші на ін'єкцію та з якими труднощами стикались волонтери, готова поговорити моя колега Марина Молода та її гостя. Слово гостьовій студії. А ми продовжуємо говорити про збір коштів на ін'єкцію від спінально-м'язової атрофії для дівчаток, які проживають у нас на Херсонській області, Марійки Сахно і Аделі Мотенко. Нагадаю, що батьки цих родин пішли різними шляхами. Якщо Марійка лікується тут, у нас на Херсонщині, у місті Таврійську, то Адель повезли лікуватись у Польщу. Зараз з нами на прямому скайп-зв'язку мама Марійки Дар'я Сахно. Доброго вечора вам, Дар'я. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як почувається зараз ваша донечка Марійка, і якщо порівнювати із минулим тижнем, то чи покращилась, чи, можливо, погіршилась ситуація і самопочуття Марійки? Я б не сказала, що є якісь помітні зміни. Так як тиждень тому, так і зараз вона почувається стабільно однаково. Змін на краще я не помітила, але, слава Богу, і змін на гірше теж не було. Реакцію вона перенесла на той препарат, який ми почали приймати нормально. Ніякої алергії, нічого, все добре, ми це приймаємо раз в день. Так що приймаєте зараз? Як лікуєте донечку? Ще інакше його називають Риздеплам. Це препарат для лікування спінально-м'язової атрофії. Угу. Але ж ви збираєте кошти на укол, так? Так, ми збираємо на укол, який називається Золгенсма. У світі дуже відомий цей препарат також для лікування спінально-м'язової атрофії, тому що в світі існує 3 препарати, які здатен зупиняти хворобу, і кожна дитина вже індивідуально сприймає, наскільки цей препарат допомагає дитині. Є Еврізді, як я сказала, той, який приймаємо ми, також є Спінраза і є Золгенсма, це ін'єкція, на яку збираємо ми. Робота цих 3 препаратів вона відрізняється, тому що Спінраза і Еврізді – це такі препарати, які виділяють білок в організмі дитини для того, щоб її м'язова функції м'язів покращились. А Золгенсма вона доносить в організм дитини здорову копію того гена, який мутував чи який відсутній. На даний момент, якщо говорити про Спінразу або про Еврізді, то це такі препарати, які дитина чи людина повинна приймати усе життя, на протязі всього життєвого циклу. Наприклад, зараз ми Еврізді приймаємо кожен день в той самий час дозу, яку потрібно саме Марійці. Ви його зараз приймаєте, так? І багато людей вирішили, що ви вже закрили збір, і ви на ін'єкцію не збираєте. От поясніть, будь ласка, що продовжується, так, збір? Дуже багато повідомлень надійшло з вітаннями, що ми отримали лікування, але ні, ми збираємо саме на Золгенсму, ми хочемо спробувати цей тип лікування, тому що хоч це єдиноразова така ін'єкція, яка дається дитині, заміщається ген, і ця копія починає працювати. Еврізді сироп, нам його видали, компанія нам його дала тільки зараз на 2 місяці, це на 62 дні. Як буде далі, невідомо, тому що фінансування у нас в нашій країні немає, тому що хоч препарат і зареєстрований, але в бюджеті не виділені кошти на його придбання. Тому саме не влада нам виділила цей препарат, а саме фірма дала дореєстраційний препарат, але він уже зареєстрований. Все. Тобто, якщо ми далі хочемо приймати цей препарат, нам потрібно буде платити це $340 тисяч на рік. Ви хочете до того часу, поки закінчиться цей термін, або раніше зібрати на ін'єкцію, правильно я зрозуміла?
Якщо нам вдасться, це було б чудово. А чи можливо поєднувати ці дві терапії? Так, я зв'язалася з однією мамою, в неї дитинка також зі спінальною м'язовою атрофією, вони живуть в Америці. Дівчинка отримала у 7 місяців Золгенсму і вони продовжують колоти спінразу. І дівчинка показує дуже гарні результати. Тобто цей препарат, він Золгенсма, він разом з реабілітацією він показує дуже гарні результати на дітках. Але ж знову це все індивідуально, як воно буде на Марійці, ми не можемо сказати, але є одна закономірність. Чим раніше дитина отримає цей укол, тим краще буде її життя. Тому ми дуже спішимо, так як всі клінічні дослідження проводились на дітках до 7 місяців, а нашій Марійці вже 5,5. Якби ми отримали вже ін'єкцію ще до настання того, як в неї почалися проблеми з ковтанням чи з диханням, то ми б їх навіть не побачили, цих змін. Але, ті порушення, які вже є у Марійки, вони після того, як ви, дай Бог, колите ін'єкцію, вони вирівняються чи ж треба окремо реабілітувати? Реабілітації. Ми вже дивилися, де найкращі реабілітологи, які працюють з дітками СМА. І є випадки, коли до дітей поверталися функції ковтання, і вони вже відходили від використання нівлу. Волонтери допомагають. Давайте поговоримо трошки і про допомогу від влади. Я знаю, що ви звертались на різні рівні, Департамент охорони здоров'я і до голови обласної державної адміністрації, тодішнього це був Юрій Гусєв. Скажіть, будь ласка, чим допомогла влада і у вас у місті Таврійську або ж на обласному рівні? По-перше, до кого я звернулася, це, звісно, до голови нашої міської ради, до Різака, і також до Коваленка, це в Новій Каховці мер. Вони нам виділили по 10 тисяч гривень там і там. Далі я зрозуміла, це для нашої суми, то це кошти невеликі. Я поїхала далі, я поїхала на зустріч з Гусєвим. В вересні місяці я до нього зверталася, він сказав, що допоможе нам звернутися до Міністерства охорони здоров'я. Ми оформили клопотання до Міністерства охорони здоров'я, направили лист, це ще було на початку вересня, в 10-х числах. І зараз уже грудень, і я туди питала, як наше йде діло, але ще воно на розгляді. З вересня до грудня вони могли розглянути наше питання. Тому МОЗ мені ще навіть не відповів. На той момент я просила про лікування, коли в нас ще була дуже маленька сума до збору, а зараз у нас вже 68, здається, процентів зібрано. Можливо, вони все-таки звернуть на нас увагу. Також Юрій Веніамінович пообіцяв звернутися до іноземних фондів. Здається, вони це зробили, але жодної відповіді ми не отримали. Сьогодні мали вам доставити іще і апаратуру медичну спеціально додому. Так, давайте послухаємо коментар Інни Холодняк, керівниці Херсонської обласної дитячої лікарні, і далі повернемось до розмови. За кошти обласного бюджету ми його закупили і рішенням постійної комісії передали в тимчасове користування. Там апарат штучної вентиляції легенів в режимі СПАП з комплектуючими. Цей апарат працює на повітрі. Чи доправили вам цей апарат, чи ні? Так, ми отримали вже його, коробки стоять, але ми не маємо права поки його відкривати, тому що треба підписати документи. Я зв'язалася з нашою Новокаховським. Вони сказали, що завтра ми підпишемо всі потрібні документи, акт прийому передачі і зможемо користуватись. Так, це нам надали тимчасово. Коли я просила про цей апарат у Юрія Веніаміновича, він коштує дуже дорого, тому нам сказали, що виділять, але після того, як він нам вже буде не потрібен, ми його повертаємо до лікарні, і він не буде нести користь іншим пацієнтам. Тимчасово це аж поки не одужає Марійка, чи ж ви визначаєте, коли той термін, чи вже він стоїть, цей термін обмеження? Вже покращення з її здоров'ям, і їй не потрібна буде штучна вентиляція легенів, коли вже сатурація буде в крові того рівня, який нам потрібен. Я думаю, це лікарі визначать. Якщо нам вже буде не потрібен, то вони назад заберуть. З подібним проханням отримати у користування апарат штучної вентиляції легень зверталась і мама Аделіни, але вона цього не домоглася. Давайте послухаємо Наталю, мами Аделіну.
Ми виїхали до Польщі, зараз ми проходимо підтримуючу терапію. Кожен день у нас реабілітація з Аделіною. Їздимо до декількох реабілітологів. Тут нам в Польщі виділили тимчасово поки всі апарати, які необхідні, тому що чоловік тимчасово тут працює, сплачує страхові внески і тому як така державна програма у них, вони надали такі от апарати. Тобто неназільна вентиляція легень, пульсоксиметр, концентратор кисню, робити інгаляції і відсмоктувач. Якщо ми повертаємось до України, у нас апарату вентиляції легень немає. А він Аделіні необхідний. Дитинка росте, а грудна клітина за счет того, що м'язи слабенькі, вона дихає не так глибоко. Тобто у неї дихання таке поверхове, дуже часте, як віддишка. Тому їй потрібен обов'язково цей апарат. Ми звертались, як і Дарина Сахно, звертались з заявою через райдержадміністрацію і подали заяву на обласну адміністрацію з проханням виділити кошти на закупівлю апарату швидкої вентиляції легень. Але поки була відповідь, що звертайтесь до органів місцевого самоврядування, тут по місту. Збір у нас триває досить повільно, хотілося б швидше, тому що часу досить мало. Цей укол повинні ми зробити до 2 років і не знаю, якщо буде такими темпами, ми просто можемо не встигнути. Дар'я, ви на зв'язочку, так? От ми побачили Аделіну зараз. Покажіть, будь ласка, Марійку, щоб ми у студії могли побачити, як вона зараз. Вона зараз спить. Нічого. Наскільки складно їй заснути, поїсти, ці елементарні речі необхідні для життя кожній людині? Бачите, вже в неї стоїть зондик, то вона харчується через зондик, а дихає вона, ми також її стараємося під час сну, ми стараємося її ставити на нівел, тому що їй тоді легше дихати, вона не затрачує так багато енергії, це по-перше. І по-друге, як сказала Наталя, так, йде розвиток грудної клітки, тому що апарат вдихає саме під тим тиском, який потрібен, і саме ту кількість, яка їй потрібна для дихання. Тому під час сну ми завжди його вмикаємо, я його не вмикнула тільки зараз, тому що думала, буду показувати Машуньку, а там він працює досить гучно. Іноді вночі зручно спати, тому що я його завжди чую, і це мене трохи насторожує, не дає відпочити. Але ваша донечка нормально при такому звуці засипає, так? Вона звикла вже до такого звуку? Тому що спочатку, коли ми їй починаємо одягати масочку, вона, звісно, дуже нервує, виридує, але коли починає потікати повітря, той, який їй потрібен, і апарат починає за неї дихати, то вона якби починає відпочивати і сама під нього засинає, тому що він замість неї працює. І їй тоді легше, і вона досить добре спить. Також Наталія Матенко сказала про те, що вони одразу поїхали до Польщі, щоб там отримувати вже на найперших етапах лікування, бо лікуватись вони не могли у нас на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, чи розглядали ви варіанти поїхати до Польщі, чи були, можливо, пропозиції? Так, після того, як я тільки отримала консультаційний висновок про те, що в нас така хвороба з діагнозом, то там було тільки 2 пункти. Перший – звернутися до генетика в Охмадит, і друге – це оформити інвалідність. І це мене дуже здивувало. Я ж думаю, а де б написано про лікування? А про лікування не було ні слова. Ми приїхали додому, я почала гуглити та шукати, яке ж лікування можливе для моєї доньки. І перше, що мені попало на очі, то це, звісно, Золгенс, найдорожчий препарат у світі. Далі я прочитала про Еврізді, про Спінразу. І коли я зателефонувала в фонд СМА, то вони мені сказали, що в нас в Україні зареєстроване лікування таким препаратом, як Спінраза, але наша влада його не закуповує для діток, і це дуже сумно. І нам було запропоновано, що є такий варіант, як батьки рятують своїх дітей, тому що якщо не отримувати ніяке лікування, то дітки до 2 років через ускладнення дихання, через ускладнення ковтання, такі дітки всі помирають. І до 2016 року такі дітки з першим типом СМА, вони всі помирали.
Ну, от зараз ви бачите, як лікується Адель, і бачите, як Марійка, ви ж спостерігаєте, звичайно, і можете порівнювати. Ви не шкодуєте, що ви вибрали цей шлях, залишились тут на Херсонщині і добиваєтесь уже тут і за допомогою волонтерів, за допомогою влади, приватних фірм, як можете? Спінразу я знала, що якщо ми поїдемо до Польщі, то чоловік піде на роботу, буде працювати, і ми будемо як через страховку отримувати спінразу. А це уколи, які колять в спинний мозок дитини, в спинний мозок. І Еврізді, Рездеплам, його можна приймати перорально. І я знала, що буде дореєстраційний доступ до цієї програми, що його будуть давати безкоштовно, а потім влада, якщо прийметь вони законопроект, буде виділяти кошти на це лікування. І я мала таку надію, що в цьому році влада не залишить таких діток без лікування. І, звісно ж, якщо зареєструють ще й Рездеплам, то, звісно, його внесуть до бюджету і будуть надавати діткам. Це була велика така моя надія, але, звісно, я хотіла спробувати такий варіант лікування, як Золгенсма, тому на слідуючий день після того, як я отримала висновок, я подумала, якщо ми навіть і поїдемо до Польщі, все одно ми будемо збирати на лікування Золгенсмою, тому що якщо є таке лікування, то його, звісно, треба спробувати. Ціна мене злякала, але коли я перевела ті долари в гривні і зрозуміла, що нам потрібно лише знайти 1 мільйон людей, які зможуть нам допомогти в розмірі 70 гривень, і це буде вже та сума, яка нам потрібна, то я зрозуміла, що це реально, і я почала звертатись до всіх людей через соцмережі, через телебачення і просити про допомогу. Для Адель назбирали вже 1 517 000 гривень. У вас збір просувається швидше. Скажіть, от завдяки чому це? Колосальній роботі волонтерів, також, можна сказати, моїй роботі, тому що я вже з того дня, як ми отримали наш діагноз і почали наш збір з 20 серпня, то я вже не спала, мабуть, за ці дні, за ці 100 з чим-то днів, я навіть ніколи нормально не спала, тому що усі соцмережі, вони на мені, і мені допомагає тільки моя сестра, моя сусідка, і ті волонтери, які приєдналися до нас, вони проводять лотереї різні, розіграші, розповідають людям про нас. Дуже велика є команда волонтерів, які працюють в соцмережах для висвітлення нашої проблеми. Вони просять великих блогерів, зірок для того, щоб вони висвітлили про нас, розповіли і сказали, що в нас є така біда і ми збираємо кошти. Це все завдяки їм. Також ми звертаємось до всіх підприємців, ми пишемо листи, друкуємо самі. Ми зрозуміли, що ви дякуєте тим, хто згуртувався, всім людям, які мають добре серце і не залишають вас у біді. Я сподіваюся, що ви незабаром вже зберете кошти на цю ін'єкцію омріяну. Ви мрієте це зробити до Нового року, і це був би, напевно, чудовий подарунок і для Марійки, і для вашої родини. На цьому ми прощаємось. Будемо ще, звичайно, спілкуватись з вами і у випусках новин, контролювати, як просувається збір коштів. А на сьогодні кажу вам дякую, до побачення, бажаю здоров'я і нагадаю, що спілкувались ми із Дар'єю Сахно, мамою хворої на СМА Марійки Сахно. Сьогодні головне триває, не перемикайтесь. Це сьогодні головне, і ми продовжуємо. Сьогодні відзначають День української хустки. В обласному центрі народної творчості з цієї нагоди триває онлайн-челендж. Також херсонці та українці за кордону розповіли свої родинні спогади про цей елемент народного одягу. Історії збирали кореспонденти Суспільного. На Катерини «Одягни хустину» – так називається акція, що проходить у обласному центрі народної творчості. Через карантинні обмеження масові заходи скасовані та багато людей долучилися онлайн, розповідає Альбіна Хвостенко, провідна методистка по роботі з дітьми і молоддю Херсонського обласного центру народної творчості. Починалося все з працівниць Херсонського центру, а цього року хустини одягли і жителі різних районів Херсонщини. Ми виставили пост, де запрошуємо всіх, хто хоче приєднатися, показати себе і свою любов до української хустки. Я думаю, в цей нелегкий час дуже важлива зараз саме українська символіка для нас. Ми почали вслухуватися в слова гімну, ми почали носити вишивані сорочки з гордістю. І я думаю, що хустка як атрибут, один із атрибутів української символіки, це також наша гордість. Це те, що відлічає нашу жінку українську від усіх інших.
Родина Наталії Скакун зберігає хустки минулого століття. Деяким з них під 100 років, розповідає жінка. Наталія говорить, що кожне десятиліття має свої особливі риси, і це відображується у бабусиних хустках. Ці хустинки колекція взялася від моєї бабусі. Бабуся моя народилася в 1903 році, пройшла війну, пройшла голод, голодомор, і це всі хустки були її і її доньки Варвари. Це хустки, які осталися нам по спадщині. Не вдягаємо дуже часто, але бережемо. Бережемо як сімейну реліквію, як традицію. Бережемо. А на свята? Ні, такі ці не вдіваємо хустки на свята. Влада – дизайнерка та модель. У повсякденному житті дівчина не часто використовує хустки та вважає, що з точки зору дизайну їх можна застосовувати, збираючи образ для фотосесій. Ці дві хустки – це вже хустки, куплені для доньки Варвари. Вона їх носила, вдягала уже в радянські, в 60-ті роки. 57-й рік, 60-й рік. Це бабуся її носила з плюшовою такою куфайкою в Україні, або така була куфайка стьогана. І це зимова хустка, яка з 50-го року сохранилася. Сьогодні День української хустки відзначали і у Португалії. Ми українки, тому шануємо наші українські традиції. Любимо запальну українську пісню, з гордістю одягаємо вишиванку, а сьогодні з радістю беремо участь у флешмобі «На Катерину зав'яжи хустину». Олена Осадчук 20 років тому переїхала до Лісабону. Телефоном вона розповіла нам, як проводять День української хустки українки у цій країні. Це свято відзначаємо в Португалії вже другий рік. Минулого року наша асоціація «Янголи милосердя» ініціювала провести День хустини в українській школі «Родина». Учениці, їх мами, вчителі цілий день красувалися в яскравих хустинах, а після уроків відома в Португалії майстриня-лялькарка Олена Лузяніна провела майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок і також в різнокольорових хустинах. Після чого всі і діти, і вчителі, їх мами залюбки фотографувались. Але цього року пандемія внесла свої корективи, на жаль, і цього року ми відзначаємо це свято онлайн. Ідею підхватили саме в херсонців. Хочу сказати, що наші україночки дуже легкі на підйом, і вже за кілька годин після оголошення конкурсу почали викладати відповідні світлини у соціальній мережі Facebook. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Це були всі новини на цю годину. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Усім приємного вечора бажаю і залишайтеся з Суспільним. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень -1 плюс 4. По Херсону вночі -3, -5, вдень близько 0.